Чарівна музика, захопливі пригоди та відважні українські козаки. У місті Винники в культурному центрі «Дозвілля» пройшов мюзикл під назвою «Як козаки свято рятували». Неймовірне дійство підготували творчі колективи центру «Дозвілля». Кожен рік зимою прийнято, щоб в дітей були свята. Свято Миколая і інші урочистості, які відбуваються щороку. Зокрема, сьогодні винниківська дітвора приготувала чудовий мюзикл, який називається «Як козаки свято врятували». Кожен з них хоче бути тим козаком і нагадувати того бійця Збройних сил, який на сьогоднішній момент захищає і рятує нашу батьківщину. Вихованці центру «Дозвілля» готувалися до мюзиклу майже 3 місяці. Участь у ньому взяли старші колективи та навіть діти віком від 4 рочків. Сьогодні в нас відбувається прем'єра. Дітки дуже довго готувалися до цього свята. Адже ми приурочили частково це як зустріч з Святим Миколаєм. Ми висловлюємо щиру подяку людям, які посприяли в забезпеченні світла і тепла, коли ми готувалися до мюзиклу. Висловлюємо велику подяку Григорію Петровичу Козловському, Борису Анатолійовичу Калінічку. Глядачі мюзиклу залишились в захопленні. Кожен вдячний вихованцям культурного центру за неймовірні емоції та атмосферу свята. Дуже сподобався. Найкращий, я гадаю, що він достойний багато високої оцінки. Щоб всі знали, що Україна – це найпатріотичніша країна. По закінченню вистави учасники мюзиклу отримали солодкі подарунки від Святого Миколая.